Провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера, російський монархіст Євген Мюллер і фактичний керівник Червоної армії Лейба Бронштейн-Троцький. Що поєднує цих людей? Всі вони стали жертвами радянських спецслужб, які знищували політичних опонентів режиму в усіх куточках світу – від Мюнхена до Мехіко. Сьогодні у випуску ми розповімо про найрезонансніші політичні вбивства та викрадення, здійснені на замовлення Кремля. Вітаю вас, дорогі глядачі українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле без прикрас і фальсифікацій. Шановні друзі, наша супермета, нагадаю, до кінця поточного 2021 року набрати 500 тисяч підписників каналу. Тому дуже просимо вас, підтримайте нас підпискою, вподобайками, поширенням відео в соціальних мережах і коментарями під нашими відео. Давайте розвивати український YouTube спільними зусиллями. 1926 рік. 25 травня в Парижі посеред білого дня на розі вулиці Расіна і бульвару Сен-Мішель застрелено Симона Петлюру, лідера української політичної еміграції, керівника Української Народної Республіки. Ім'я Петлюри на той час уже давно стало символом українського визвольного руху. Саме петлюрівцями опоненти називали тих, хто зі зброєю в руках боровся за самостійність України. Ні Грушевський, ні Винниченко, ні Петрушевич, ні Скоропадський, будемо відверті, не зажили такої популярності. Тому смерть Петлюри – це був тяжкий удар по українському рухові. Вбивця Самуїл Шварцбард, уродженець Балти або Ізмаїла, анархіст, поет і годинникар. Він одразу здався поліції і заявив, що вбив Петлюру на знак помсти за єврейські погроми, буцімто вчинені армією УНР у 1918-20 роках. Досудове слідство тривало 1,5 року, а сам судовий процес всього-навсього 10 днів. І фактично він перетворився на посмертне судилище над Петлюрою. А ось Шварцбарда виправдали рішенням 8 присяжних із 12. Зараз таке складно повірити, але дійсно в ті часи французьке правосуддя допускало виправдання людини, яка здійснила акт помсти. Дискусія про те, наскільки Петлюра причетний до єврейських погромів, триває до сьогодні. Головне, що треба про це знати. Погроми в роки революції здійснювали всі учасники конфлікту. І далеко не всі українські формування, які вважаються петлюрівськими, насправді підпорядковувалися Симону Петлюрі. Зрештою, є дуже багато документів, які доводять те, що Симон Петлюра захищав права єврейського населення в УНР. Охочі можуть познайомитися з ними на сторінках збірки «Симон Петлюра і єврейство». Але зараз не про це, а про те, чи був Шварцбард більшовицьким агентом. Суд цього не встановив. Проте, за принципом «кві продест», кому вигідно, стає абсолютно зрозумілим, що вбивство Петлюри вигідно Кремлю. На суді фігурували покази свідків, що замовлення на вбивство Петлюри Шварцбард отримав від посла СРСР у Франції Християна Раковського. Українська еміграція стверджувала, що це замовлення надійшло від агента ДПУ в Парижі Михайла Володіна. А головне, через 28 років майор Комітету державної безпеки Петро Дерябін, який перейшов на бік американців, свідчив у Конгресі США, що вбивство Петлюри було спецоперацією більшовицьких спецслужб. 1928 рік. Раптова і загадкова смерть генерала Петра Врангеля у Белграді. Врангель був засновником і керівником Російського загальновійськового союзу, а це головна організація білої еміграції, налічувала до 100 тисяч учасників. Сам Врангель мав значний авторитет, вік всього 49 років і міцне здоров'я. Однак в березні 1928-го він раптово тяжко захворів, а вже 25 квітня помер. Діагноз лікарів – туберкульоз лівої легені. Однак раніше Врангель ні на що подібне не скаржився. Є версія, що радянський агент підсипав йому отруту в їжу. Цим агентом міг бути брат Врангелевого денщика Якова Юдіхіна. Ось що про це згадувала донька Врангеля Наталія Базилевська. Несподівано з-за кордону приїхав брат денщика, матрос. Всі чомусь не побачили нічого незвичного. Перетнути кордон, віднайти наш будинок. Цілий день цей матрос перебував на кухні, а ввечері поїхав. Поцікавитися детальніше, хто він, звідки приїхав і куди поїхав, нікому не спало на думку. А батько невдовзі захворів. Денщик Яків Юдіхін невдовзі після смерті Врангеля зник. Однак жодних документальних підтверджень того, що це дійсно було вбивство, досі не віднайдено.
Тому перейдемо до тих випадків, де причетність Кремля не викликає жодних сумнівів. 1930 рік. Наступник Врангеля на чолі Російського загальновійськового союзу генерал Олександр Кутепов викрадений в Парижі агентами більшовицької розвідки. Операцією керували Яків Серебрянський і Сергій Пузицький. Кутепов становив серйозну небезпеку для Кремля, оскільки керував розвідувально-диверсійними операціями на території СРСР аж до здійснення терактів. Наприклад, в 1927 році представники Кутєпова організували вибух у Ленінградському партійному клубі. У відповідь в Кремлі ухвалили рішення схопити Кутепова буквально на вулиці в Парижі і вивезти в Москву на Луб'янку. Серед білого дня, 26 січня 1930-го, радянські агенти, переодягнені в поліцейських, перестріли його на вулиці та заштовхали в автомобіль. А от версії того, що трапилося потім, дуже різні. Відомий співробітник спецслужб Павло Судоплатов писав, що Кутепов чинив опір і помер від серцевого нападу. Письменник Святослав Рибас, автор біографії Кутепова в книжковій серії «ЖЗЛ», стверджував, не називаючи джерел своєї інформації, що Кутепова зарізали ножем, а тіло розчинили у ванні з кислотою. Журналіст Леонід Млечин, також без посилання на джерела, стверджував, що Кутепов помер на борту радянського пароплава, який прямував до Новоросійська, від передозування морфію. Тіло генерала так і не знайшли, а документи про цю справу досі засекречені. Організатори згодом були ліквідовані. Сергія Пузицького розстріляли в 1937-му, а Яків Серебрянський, який за викрадення Кутепова був нагороджений орденом Червоного Прапора, помер у Бутирській тюрмі в 1956-му. 1937 рік. Історія повторюється, але цього разу успішніше для радянських агентів. Знову Париж і знову викрадення генерала Євгена Міллера, який став на місце Кутепова. Його заманили у пастку, буцімто на зустрічі з німецькими дипломатами. Але коли 22 вересня Міллер прийшов за вказаною адресою, там виявилася конспіративна квартира НКВС. Його схопили і на борту радянського теплохода «Марія Ульянова» вивезли з Гавра до Ленінграда. Міллера одразу почали шукати, оскільки він, навчений історією з Кутеповим, передчував небезпеку і залишив записку. В ній зазначалося, що на зустріч із німцями Міллера запросив генерал Микола Скоблін. Це і зруйнувало далекосяжні плани НКВДистів, оскільки вони хотіли усунути Міллера для того, щоб поставити на його місце свого агента Скобліна. Так, дійсно, білогвардійський генерал Скоблін тепер був завербований радянськими спецслужбами. А після викрадення Міллера та віднайдення записки Скобліну довелося тікати, і невдовзі він таємничим чином зник. Певно, його також ліквідували радянські спецслужби як небажаного свідка. Євгена Міллера тим часом привезли до тюрми НКВС на Луб'янці. Він вважався настільки цінним в'язнем, як-не-як лідер білої міграції, що його утримали під малопримітним ім'ям Петра Іванова. Після 1,5 року допитів і тортур 11 травня 1939-го генерала розстріляли, тіло негайно спалили в крематорії, більшість документів по його справі знищили, і тільки окремі протоколи допитів з невідомої причини потрапили в інші теки і були віднайдені дослідниками вже після розпаду СРСР. 1938 рік. Новий удар по українській політичній еміграції. Вбивство Євгена Коновальця в Роттердамі, Нідерланди. Провідник Організації українських націоналістів та Української військової організації був надто небезпечною фігурою для Кремля, і Сталін особисто віддав наказ його вбити. Виконавцем став уродженець Мелітополя Павло Судоплатов. Він завчасно був інфільтрований в середовище ОУН, де видавав себе за представника націоналістичного підпілля в Україні. Втерся в довіру до Коновальця. Тим часом співробітник відділу оперативно-технічних засобів НКВС Олександр Тімашков виготовив вибуховий пристрій, замаскований за однією найбільш популярною версією під коробку цукерок, за іншою версією під коробку взуття, а за третьою під портативну валізу. Вибух мав статися через півгодини після приведення цього пристрою із вертикального положення в горизонтальне. Цей предмет Судоплатов і презентував Коновальцю під час зустрічі в Роттердамі 23 травня, поклавши перед ним на стіл. Негайно після того він попрощався, зайшов до найближчого магазину, де
придбав собі новий плащ та капелюх, таким чином трошки змінивши свою зовнішність, і залишив Роттердам. Вибух пролунав, коли Євген Коновалець йшов вулицею Коул-Сінгел. Випадковий перехожий на прізвище Де Йонг потім розповідав поліції. «Бачу, немов би в сповільненому кінокадрі, як розлітається валізочка. Тріскотливий вибух. Носій валізочки розлітається на шматки. Направо і наліво бачу летючі ноги і руки. Кривава маса, його тулуб з великим розмахом летить поза тротуар і падає метрів за 20 на вулицю. Я відчуваю шок від важкої вибухової хвилі повітря, але втримуюся на ногах». Вбивця Павло Судоплатов через Брюссель і Париж дістався Барселони, а звідти кораблем до Ленінграда. Євгена Коновальця поховали на роттердамському цвинтарі Кросвейк. Його смерть прискорила розкол ОУН на мельниківців і бандерівців. Понад півстоліття українська еміграція не знала, хто переховувався за ім'ям Павла Валюха. Тільки в 1992-му Дмитро Волкогонов у книзі «Троцький. Політичний портрет» вперше розкрив, що Валюх – це Судоплатов. А невдовзі після того і сам Судоплатов докладно описав убивство в своїх мемуарах спецоперації «Луб'янка і Кремль». 1940 рік. Вбивство Льва Троцького у Мексиці. Колишній очільник Червоної армії та один із найвпливовіших більшовицьких політиків уже давно був змушений мешкати за кордоном. Його вислали за межі СРСР іще в 29-му. Практично всіх активних прихильників Троцького в СРСР знищили у 30-х, однак за рубежем він залишався досить впливовим. Засуджував сталінську тиранію та бюрократизм, створив 4-й інтернаціонал на противагу просталінському 3-му інтернаціоналу, мав послідовників у багатьох країнах світу. Це, до речі, виразно продемонструвала громадянська війна в Іспанії, де місцеві прихильники Сталіна і місцеві прихильники Троцького не тільки воювали разом проти націоналістів-франкістів, але й енергійно винищували одне одного. Тож, якщо Коновалець, Міллер і Кутепов – це була загроза для Кремля з боку правих сил, то Троцький, навпаки, загроза із лівого флангу, конкурент, рупор найбільш радикальних ідей, більш радикальних, ніж висувало радянське керівництво, ідеолог перманентної революції. Вбивство Троцького планувалося заздалегідь. Організаторами стали той самий Судоплатов і Наум Ейтінгон. Причому діяли вони чужими руками, тобто за допомогою зарубіжних виконавців. Перший замах виявився провальним. Мексиканські бойовики-комуністи, переодягнені в поліцейських, розстріляли будинок Троцького, але сам Троцький залишився неушкоджений, оскільки встиг кинутися на підлогу. Тому було організовано другий замах, виконавцем якого став іспанський комуніст Рамон Меркадер, завчасно інфільтрований в найближче оточення Троцького під виглядом канадця Френка Джексона, прихильника ідей троцькізму. 20 серпня 40-го Меркадер приїхав на віллу до Троцького і запропонував йому переглянути свою нову статтю. Коли той заглибився у читання, Меркадер вдарив його по голові льодорубом, який проніс із собою під плащем. Лезо на 7 сантиметрів увійшло в потилицю, але жертва померла не одразу. Навіть через кілька десятиліть Меркадер згадував: «Я брав участь у партизанщині і навіть зарізав ножем вартового на мосту під час громадянської війни в Іспанії. Але моторошний, верескливий крик Троцького мене буквально паралізував. І я чутиму його до кінця свого життя». Троцький помер від рани наступного дня. Поліція схопила Меркадера на місці злочину, але він стверджував, що вбив тільки з особистих мотивів. Відсидів 20 років у в'язниці, після чого був випущений, переїхав на Кубу, звідки таємно вивезений до Чехословаччини, а звідти до Радянського Союзу. Часи вже були не сталінські, а відлигові, хрущовські, тому його не ліквідували як виконавця, навпаки, присвоїли звання Героя Радянського Союзу, тільки вже під новим ім'ям – Рамон Іванович Лопес. Зірку вручав особисто керівник КДБ Олександр Шелепін. Вбивця отримав 4-кімнатну квартиру в Москві, дачу в Підмосков'ї, пенсію 400 рублів щомісяця і спокійну роботу в Інституті марксизму-ленінізму. Останні роки життя він провів на запрошення Фіделя Кастро в Гавані, але похований у Москві. Організатори вбивства Троцького, Судоплатов і Ейтінгон, як поплічники Берії, відбули тривалі терміни ув'язнення в 50-х-60-х, але зрештою були звільнені і прожили довго. Ейтінгон помер у 1981-му, Судоплатов аж у 96-му.
1957 і 59 роки. Вбивство Льва Ребета і Степана Бандери. Провідні діячі ОУН, які не знайшли спільної мови через ідеологічний конфлікт. Ребет стояв на демократичній платформі, Бандера на більш авторитарній. Обох убили в Мюнхені, обох у жовтні з різницею 2 роки, і обох убив один і той самий чоловік – Богдан Сташинський. Виходець із селянської родини на Львівщині, він у студентські роки був завербований радянськими спецслужбами під псевдонімом Олег, а потім Тарас. Пройшов спеціальну підготовку в Москві і був перекинутий в Західну Німеччину. 12 жовтня 1957-го Сташинський убив Ребета із пристрою, який вистрелив в обличчя струменем синильної кислоти. Медична експертиза назвала причиною смерті серцеву недостатність. А 15 жовтня 1959-го Сташинський вистежив Бандеру в під'їзді його будинку по Крайтмайєрштрассе 7 і вистрелив в обличчя із спеціального пістолета струменем розчину ціаністого калію. Бандера помер майже миттєво і був похований на цвинтарі Вальдфрідгоф у Мюнхені. Однак цього разу медичні експерти виявили сліди отрути і стало зрозуміло, що це вбивство, а не нещасний випадок. За вбивство Ребета кремлівські куратори нагородили Сташинського фотоапаратом «Контакс», а за вбивство Бандери – орденом Червоного прапора, який також особисто вручав голова КДБ Шелепін. Але сталася річ, яку було неможливо спрогнозувати. Сташинський закохався в дівчину зі Східної Німеччини Інге Поль, і разом вони за день до початку будівництва Берлінського муру, який став справжнім символом Холодної війни, втекли на територію Західного Берліна, де Сташинський здався поліції і заявив, що це він убив Ребета і Бандеру. Західнонімецький суд засудив Сташинського на 8 років ув'язнення, при цьому визнавши головним організатором убивств Комітет державної безпеки СРСР і вище партійне керівництво. Через такий міжнародний скандал одразу полетіли голови у Москві. Щонайменше 17 офіцерів КДБ були звільнені або понижені у званнях. Однак вбивця відсидів тільки половину терміну. Його звільнили, змінили зовнішність із допомогою пластичної хірургії та перевезли на південь Африки. Принаймні так стверджував начальник поліції Південно-Африканської Республіки генерал Гельденхейс. Подальша доля Сташинського є величезною таємницею до сьогодні. Теоретично він ще навіть може бути живий. Цьогоріч 90 років від його народження. Після скандалу із втечею Сташинського та подальшим судовим процесом радянські спецслужби фактично відмовилися від точкових операцій, вбивств політичних опонентів за рубежем. Виняток становить хіба що вбивство лідера Афганістану Хафізули Аміна в 79-му. Але то все ж таки інша історія – організація цілого державного перевороту та введення військ до іншої суверенної країни. Натомість практика держзамовлення якнайширше відновилася в пострадянській Російській Федерації. А оскільки сучасна РФ є поліцейською державою на чолі з колишнім підполковником КДБ, а Федеральна служба безпеки є ребрендингом КДБ, то й методи радянських душогубів залишаються надзвичайно затребуваними. Дорогі друзі, «Історія без міфів» щиро дякує кожному з вас, хто допомагає створювати нам якісний історичний контент. Просто зараз на ваших екранах ви бачите імена тих добродіїв, які вже допомагають нам на Патреоні. Є ще 2 альтернативних способи допомогти нам створювати нові відео. Це поповнити нашу монобанку або зробити переказ на картку Приватбанку. Посилання та реквізити розміщено під цим відео. 7 жовтня 2006 року, в день народження Путіна, в ліфті свого будинку в Москві була застрелена правозахисниця та опозиційна журналістка Анна Політковська. Російський суд постановив, що організаторами і виконавцями були виходці з Кавказу. Невдовзі після того колишній підполковник ФСБ Олександр Литвиненко, який отримав політичний притулок у Великій Британії, заявив на прес-конференції, що справжнім організатором вбивства Політковської був Путін. 1 листопада він був отруєний радіоактивним полонієм-210 у Лондоні і 23 листопада помер. Литвиненко вже давно публічно критикував Путіна та його режим, звинувачував в організації вибухів житлових будинків у Москві, Буйнакську і Волгодонську в 99-му
які були використані російським керівництвом як казус беллі для початку Другої Чеченської війни. Високий суд Англії та Уельсу 2016 року дійшов висновку, що найвірогідніше за отруєнням Литвиненка стоїть ФСБ, а безпосередніми виконавцями були колишній агент КДБ Андрій Луговий та підприємець Дмитро Ковтун. 27 лютого 2015-го неподалік Кремля на Великому Москворецькому мосту був застрелений опозиційний політик Борис Нємцов. Буквально за 3 години до того в радіоефірі він критикував політику Путіна і вже не вперше звинуватив його в збройній агресії проти України. Захватом Крыма Путин нарушил международную систему нераспространения ядерного оружия. Это преступление. Да, вот. Кроме того, был растоптан важнейший договор о дружбе, сотрудничестве и партнерстве между Россией и Украиной. Як і у випадку з Політковською, російський суд визнав, що винними були виходці з Північного Кавказу. Але Парламентська асамблея Ради Європи ще у 2019-му розкритикувала цю версію через серйозні недоліки розслідування та несумісність із дуже багатьма доказами. Та схоже на те, що рівень підготовки путінських опричників стрімко деградує і не йде в жодне порівняння з їх сталінсько-хрущовськими попередниками. Свідченням цього є і невдала спроба отруєння новичком екс-співробітника військової розвідки Сергія Скрипаля в Солсбері в 2018-му, і нещодавня спроба отруєння так званого опозиціонера Олексія Навального 2020-го. Та заради об'єктивності будемо відверті. Фізична ліквідація не є, власне, винаходом радянських спецслужб і досі застосовується не тільки Російською Федерацією. Достатньо згадати, що 3 січня 2020 року в Багдаді внаслідок авіаудару американських безпілотників загинули Касем Сулеймані, командуючий спецпідрозділу Аль-Кудс Іранського корпусу вартових Ісламської революції, Абу Махді Аль-Мухандіс, командир іракського угруповання шиїтських ополченців Сили народної мобілізації та ще 6 осіб з їхнього оточення. Наступного дня президент США Дональд Трамп заявив, що Сулеймані готував напади на американських дипломатів і військових, а ми, мовляв, спіймали його на місці злочину та ліквідували. Ця операція призвела до значного загострення ситуації в регіоні, хвилі войовничої істерії в Ірані і трагічних наслідків для зовсім невинних людей, зокрема й українців. Річ у тім, що в очікуванні нових атак американців протиповітряна оборона корпусу вартових Ісламської революції була приведена в повну бойову готовність, і 8 січня вони збили Боїнг 737 авіакомпанії Міжнародні авіалінії України, сприйнявши його за ворожий літак. Тоді загинули всі 176 осіб на борту, зокрема 11 громадян України. Ось такі непередбачені трагічні наслідки мала ця історія. Шановні глядачі, а які ще приклади організованих спецслужбами політичних вбивств ви знаєте? Пишіть у коментарях, і ми можемо зробити про них окремий випуск. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», поставити вподобайку цьому відео і поширити його в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі!